А за 6,5 кілометрів від кордону України розгорнули понтонний міст. Супутникові фото масово з'являються у Твіттер. Усе відбувається на білоруській частині Чорнобильської зони відчуження, де офіційно навчання не проводять. Судячи зі знімків, роботи зі зведення конструкції тривають з обох сторін річки Прип'ять. Невідомо, проводять їх росіяни чи білоруси. Розвідки Сполучених Штатів та Британії заявили, що Росія нарощує військовий потенціал поблизу України. Зокрема, розвідники помітили розгортання додаткової бронетехніки, гелікоптерів та польового шпиталю. У Білому домі неназваний представник навіть озвучив дані, Росія відрядила на наші кордони ще 7 тисяч вояків. Ми робимо все, щоб знайти мирне вирішення кризи. Але ці заходи будуть ефективними лише, якщо Росія виявить волю до деескалації. Та, відверто кажучи, ми цього не бачимо. Фактично, останніми тижнями і навіть днями ми спостерігаємо зворотнє – збільшення, а не зменшення російських військ на кордоні, і вони займають бойові позиції.